На Волині патрульні спіймали п'яного водія вантажівки. Як повідомили у патрульній поліції області, до патрульних із стаціонарного пункту що автодорозі м 07 Київ Колія годин звернулися небайдужі громадяни. Люди запідозрили, що водій фури п'яний та може наробити лиха. Невдовзі інспектори помітили той самий вантажний автомобіль і зупинили його. У 39-річного керманича виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд за допомогою приладу «Драгер» і алкотестер показав результат 2,09%. Руміле на чоловіка склали протокол.